Погляньте на Роузі. Вона досить вимоглива. Не може терпіти ванни, незастелені ліжка, дратівливі звуки, а також більшість їжі для котів, яка подразнює її чутливу травну систему. Завдяки тонкому нюху вона знає, що для неї добре, а що ні. Куштувати не треба. Вона сортує, вона вибирає, вона їсть тільки те, що їй підходить. Якщо їжа не зацікавила, вона її не торкнеться. На щастя, її корм спеціально розроблений для здоров'я та гарного самопочуття кішок із чутливою травною системою, а також містить добірні джерела білка та інгредієнти високої якості, які сприяють засвоєнню їжі. Для здорового травлення у вашої кішки. Гарні новини для господарів. Тому тепер вона не буде проти ласки та проявів ніжності. Purina One. Здоров'я вашого улюбленця сьогодні і завтра.